місто Нетішин. Бундесмашина, абвер, мощна площадка, не такий дитячий, тут можна серйозно підготовку зробити. А турнікменам взагалі рай. От без корик порадувався. Андрій порадувався. Да, що хочеш. Ну не все тут, а треба пару канатів ще. Можна починати піднімати свій хоп. Да, молодці. Так поняв, ця площадка ще при Радянському Союзі була построєна.